Легенда розповідала про землю, яка височила над морями, обдувана вітрами. Вона була прикрашена величною горою, на вершину якої злітали птахи з усього світу. Тут вони обговорювали мудрі вчення про велич і свободу, про боротьбу між добром і злом, про ідею райської землі. У цьому світі з'явився особливий молодий птах з жовтими крилами, наче зерно, та блакитними очима, що нагадували небо. Інші птахи запросили його випробувати свою відвагу, відлетіти до сонця і принести звідти вогонь мудрості. «Але обережно, не підходь занадто близько», – застеріг наймудріший птах. «Сонце покарає тих, хто занадто зухвалий. Стережися також тих, хто прагне забагато». Вони зазнали опіків і залишилися жорстокими, летячи під пекучими променями, з ненавистю у серці, руйнуючи мрії. Птах зробив відважний стрибок і піднявся до небес. Гірський вітер став штормом, а сонце перетворилося на вогонь, що пекуче опалював його крила і тіло. Тут з'явився старий чорний круг, а згодом на нього напали інші чорні птахи. З грозовою жорстокістю вони рвали його пір'я, кричали про кльони, їх очі були сповнені болю і ненависті, але водночас пусті. Битва тривала, кров проливалась, і птах боровся, незважаючи на біль. Його крики стали відгуком всесвітньому болю. Нарешті останній ворог був повалений, а птах впав на схил гори, перетворившись на попіл. Птахи замовкли, і сонячний промінь торкнувся попелу. З нього відродився новий птах, більший і прекрасніший. Він мав жовто-гарячі крила і палаючі блакиттю очі. В пазурях він тримав частину того самого сонця, символ віри, відваги і мудрості. Цей птах отримав ім'я Фенікс, символ вільної душі, птаха свободи.